15-та година, и мы стартуем в студии М1, это стартап-шоу и Лавика. И Сани, и, конечно же, дальше у нас интересные гости, а также новости, например, Бетховен в исполнении хора андроидов. Как оригинально та легко научиться разговаривать правильно, про это будем спілкуватися с нашей гостью Наталкою, она уже в студии, але не відкладай на завтра те, чи можна надихатися вже сьогодні. Круті ідеї, фантастичні гаджети та секрети успішних людей – все це прямо зараз у стартап-шоу з Нескафе 3 в 1. Йоу! Наталя Клименко – співзасновник проекту «Мова. ДНК націй». Це онлайн-ресурс, на якому креативно викладено поради, правила та управи з правопису української мови. Наталка, доброго Привет! Дня тобі! Привет! Мы рады видеть тебя в студии. Мы сразу, ну, скажи, знаешь, будь ласка, искренне, просто... я просто переживаю сейчас, потому что даже боюсь допустить ошибки. Саня, поэтому давай... А я не боюсь, потому что сейчас буду лажать на полну. Это то, чтобы как раз меня выправляли. Скажи, будь ласка, какие русизмы как раз надихнули вас на створение такого проекта? Дуже багато, не тільки русизмів, насправді дуже багато помилок трапляється всюди, у ЗМІ, в листах, у спілкуванні щоденному. Я це чула, дивилася, у мене великані вже сумніви. А насправді, як згідно документи чи згідно з документом? На жаль, окремо чи разом? Будь ласка, через дефіс чи разом? А скажіть, будь ласка, ось які найчастіше помилки трапляються у тексті або ж у мові? Самий популярний герой ошибок. Дуже часто кажуть, прийме участь замість взяти і брати участь. Ага. На протязі. Забуваю, що на протязі це можна трохи захворіти після того, як посиділи на протязі. Так. А-а-а. І кажуть, на протязі 20 хвилин, а потрібно протягом 20 хвилин, круто. Я вас чекаю. Второй по смыслу, на сквозняке посидіти. Ну, так. Сколько времени ушло на то, щоб воплотити свою мечту в реальність і от зробити подобний проект? Ну, взагалі виникло бажання, я була така дуже наполеглива, умовила чоловіка зробити мені логотипи, створити цього героя, а далі вже буквально там декілька тижнів ми його запустили, я вже не могла насправді чекати, і запустили його 13 квітня. Чоловік каже, нічого, що це 13, я кажу, все, я чекати не можу, вже є, я готова, давай. А ти сама, видимо, по образованию філолог? Ні, я взагалі піар-фахівець, а... я не філолог, просто дуже люблю українську мову. А де ж знайти ось ці знання? Ви ж, мабуть, читати. З чоловіком постійно знаходили літературу, перевіряли все це? Я читаю дуже багато. Філологів, мовознавців, Антоненко Давидович, Караванський, Пономарів. Наталко, ми зараз будемо виходити на вулиці Києва для того, щоб запитати і поставити складні питання нашим глядачам. Ну, наприклад, як правильно ж написати «будь ласка», або ж як правильно відповідати на слово «дякую». І не тільки, все це далі. Як правильно відповідати на слово «дякую»? Прошу, будь ласка. Нема за що. Будь ласка. В смислі? Прошу. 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 Можливо, прошу. Будь ласка, прошу. Як правильно писати «будь ласка»? Окремо. Через дефіс. Через дефіс. Разом? Роздільно. Окремо. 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 Можна і окремо, я думаю, це не буде великою помилкою. Де краще перевірити своє знання української мови? В Гуглі. Ну, Гугл, я думаю, він не підведе. Гугл, правка. В графічному словнику. Я їм не користуюся, але знаю, що вони є. Які русизми ви найчастіше використовуєте? Без поняття. Я говорю російською. І готов так сходу сказати. О, я бачу, це було надскладне завдання. Дуже мало людей дійсно відповідали вірно. І можу сказати, все, двійка! Взагалі, як захопитися українською мовою, раптом і хтось ще не вивчає її, а хоче дійсно все дізнатися і стати, ну, не те, щоб фахівцем, але ж користуватися мовою. Більше читати і дивитися, зараз з'являються сучасні ресурси, які намагаються допомогти охочим вивчити українську мову, це зробити. Зокрема, можу сказати про наш проект. Ви можете легко нас знайти на Facebook, мова ДНК нації. Можете нас знайти, у нас вже є сайт, от, вивчати там. Також можу порадити наших, я не можу назвати їх конкурентів, тому що ми працюємо на одну справу, я вважаю, це чиста мова, словопис, теж спільноти в Фейсбуці, які можете знайти, долучитися і там надихатися, вивчати мову. А ви не планували перетворити все це у іграшку, наприклад, інтернет-іграшку? У нас є на нашому сайті вправи, де ви відповідаєте, вибираєте з запропонованих відповідей, обираєте, і коли ви не вибираєте неправильну відповідь, Лепетун розповідає, пояснює, що правильно, а що неправильно. Ага. Таким чином, ви перевіряєте свої знання і одночасно навчаєтеся. Наташ, а ти можеш відкрити нам ще кілька своїх таких секретів, совєтів,
із современних писателів, кого б ти будеш нам советувати читати? Я думаю, що варто читати із сучасних Ліна Костенко, для мене це теж сучасний письменник. Я вранці «Голос Горлиці» люблю. Власне, зараз я почала читати Шадана, теж дуже подобається. Все ж таки читати класику, вона теж є цікавою, і там дуже багато слів, фразеологізмів, які можна для себе дізнатися нових. А можна як приклад? Як приклад, оце недавно робили картинку у свинячий голос. Запізнитися, прийти вже дуже пізно, не своєчасно, це прийти у свинячий голос. Я прочитала, що це раніше свиней випускали пасти, як от корів, наприклад, і вони самостійно поверталися додому, і ті, які були дуже такі, дуже багато хотіли їсти, поверталися дуже пізно і починали видавати там свої якісь звуки, і це казали, що у свинячий голос, це коли дуже пізно. Ну, хіба це не цікаво? Дійсно цікаво. Можна ще сказати, прийти на шапкобрання. Тобто, от уже всі розходяться, а ми тільки прийшли. Оце теж запізно. От. Так, а є ли слово, яке говорить, ну так не хочеться завершати, але прийдеться для того, щоб ровно через час знову зустрітися з Наташею і говорити про всі українські інтересні новості і, може бути, якісь ізюмки, які ви ніколи ще раніше не слышали? Є ли таке слово? А я знаю, є таке слово. Стартап-шоу через час продовжується. Будьте з нами 3 часа. Ой, ні, подождіть, в 4? В 4, стоп, ровно в 4 зустрічаємося. Да, Сань? Я згоден.